Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Слово Боже насправді надприродне. Коли ми дивимося в Писання, то ми бачимо, що є важливе откровення для нас, дане нам дуже незвичайним шляхом. Часто люди, які не мають віри, які не мають належного розуміння природи, письма, дивляться на щось в ньому і або ігнорують, або вважають проблематичним в той час, як в реальності це Боже надприродне послання нам. Що ж, візьміть свою Біблію. Давайте почнемо з місця, на якому ми зупинилися на минулому тижні. Сподіваюся, ви знаєте, що ми вивчаємо, тільки почали минулого тижня, Євангелія від Матвія. Ми пройдемо все це Євангеліє, розділ за розділом, вірш за віршем, навіть слово за словом. Минулого тижня ми закінчили 17-м віршем, і там ми побачили дещо. Ми розглянули родовід Месії, закінчили і звернулися до його народження. На ньому ми зробимо акцент сьогодні. Але перш ніж розібратися з народженням, нам треба згадати, що сказано в 17-му вірші. Тому що там ми бачимо, що було 14 поколінь, і це дуже важливе число. 14 пов'язано з подвійним благословенням. 7 – це святість. Але 14 пов'язано з подвійним благословенням. І ми дізнаємося, що було буквально 14 поколінь від Авраама до царя Давида. Потім ще 14 від царя Давида до Вавилонського полону. Але Писання також говорить, подивіться разом зі мною 17-й вірш. Воно говорить, я читаю другу частину 17-го вірша, і від Вавилонського переселення, тобто Вавилонського полону, до Месії 14 поколінь. Але, як я сказав минулого тижня, якщо порахуєте, то вийде 13. Це помилка? Ні, не помилка. Нам необхідно розуміти нюанс Писання. Якщо у вас немає правильної перспективи, заснованої на знанні єврейської Біблії, ви цього не зрозумієте. Насправді, більшість людей не рахує і не розуміє, що поколінь тільки 13. У пророків ми бачимо, що акцент на наступному поколінні. І це просто, щоб підкреслити, що ми повинні приготувати своїх дітей до приходу Месії. Отже, наступне покоління пов'язано з появою, з приходом Месії. Ну, а чому саме 13? Що ж, було 13 поколінь до народження Месії. 13 – важливе число, тому що говорить про 12 колін Ізраїлевих. 12 і Бог. 12 плюс 1 – 13. Це говорить про єдність Бога і його народу. Ось для чого прийшов Месія. Ось чому він був народжений. Ось що робить спокута, близькість. Єдність через заповіт. Заповіт спокути між людиною і Богом. Ось чому саме 13 поколінь. Але чому написано 14? Писання говорить 14 поколінь до кого? До Месії. І цим підкреслюється, готуйтеся до його повернення. Він прийде знову, ми б сказали, наступне покоління, тобто при нашому житті. Але треба готувати дітей до цього. Так, яке вчення, що бачать і знають так часто єврейські громаді щодо цієї концепції наступного покоління. Ця думка донесена за допомогою 14 поколінь від вигнання
до Месії. Переходимо до 18-го вірша. 18-й вірш. Різдво Месії Єшуа було так. По зарученню його матері Міріам, тобто Марії, по зарученню його мати Міріам з Йосифом. Але ми щось бачимо. Перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі. Ось, що буквально тут сказано. І мова йде про зачаття. Виявилося, що вона має в утробі від... кого? Від Духа Святого. Тут нам треба зробити паузу. Цей термін дуже важливий. І, звичайно, я говорю про Духа Святого. Дух Святий, він розглядається як той, хто пов'язаний зі спокутою. Пророчо є взаємозв'язок між спокутою і даром Духа Святого. Ми бачимо це в Писанні, але кожен день читаємо в синагозі. На ранковій службі, впродовж тижня, а в шабат на денній службі, читається 20-й вірш 59-ї глави Ісаї. Там сказано: «І прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернувся з прогріху в Якові, каже Господь», що означає, що він розбереться з гріхами Ізраїлю. І пов'язано це з другим пришестям. Мова йде про те, як результат цього заповіту, який він затвердить, пов'язаний з дарунком Духа його. Отже, не дивно, що Месія, він був зачатий. Месія був, і ось важлива богословська істина. Ніколи не було часу, коли Месія не існував, що означає, що він існував завжди. Він вічний Син Божий. Але тим не менше, коли він одягнувся в людську плоть і прийшов в цей світ, залишивши небеса, одягнувшись в плоть і кров, ми бачимо, що він увійшов в цей світ за допомогою того, що був зачатий, в утробі Марії, як тут сказано, від Духа Святого. А Йосип, він її чоловіком. І він, подивіться, 19-й вірш, бувши праведний. Це важливий факт. Якщо ми звернемо нашу увагу на Євангеліє від Луки і прочитаємо ті ж самі хроніки про народження Месії, то бачимо кожного, кого Бог використовує. Я хочу підкреслити це. Кожного, кого Бог використовує, він називає праведним. Що це означає? Ці люди серйозно сприйняли заповіді Божі. Вони застосували заповіді. Тобто, Слово Боже в якості авторитету для свого життя. І у них є свідчення про це. Так і зробив Йосиф або Йосип. Він, бувши праведний, тут сказано, не бажав зробити щось, чи не бажав ославити її. Кого? Міріам, свою дружину. Зрозумійте наступне. Я згадав вам, і ми прочитали раніше в 18-му вірші про те, що його мати Марія, тобто мати Єшуа, була заручена з Йосифом. За єврейським законом це заручення або заручений. Хоча чоловік і дружина були заручені, вони не поєднувалися, тобто не мали відносин близькості, поки не було зроблено щось. Ми бачимо, що в юдаїзмі існує два етапи шлюбу. Перший етап – заручення. Із зарученими пара стає законним чоловіком і дружиною. Проте, жити разом вони ще не можуть мати відносин близькості, поки не пройдуть другий етап, який відбувається під хупою, тобто шлюбним балдахіном. Після цього чоловік забирає свою дружину, і вони починають жити разом, тобто здійснюють шлюб. Тут же Писання говорить нам, що Міріам і Йосиф були тільки заручені. Ось чому тут сказано, що він не хотів відкинути її. Цей термін означає розлучення.
Тут сказано, що він не бажав оголосити її публічно, оголосити, що вона вагітна. А вони ще не були разом. Отже, він міг віддати її на побиття камінням. Писання говорить, що він не хотів наражати її на публічну ганьбу, принижувати її, не хотів, щоб її побили камінням. Отже, в цьому місці Писання ми читаємо, що він не бажав цього робити. Чому? Читаємо уважно. Тут сказано, продовжуємо. Хотів тайкома відпустити її. Але коли він, дуже важливе слово, те подумав, це слово на мові Біблії означає обдумувати щось знову, знову і знову. Письмо говорить нам, доносить до нас, що Йосиф любив Мір'ям. Також він знав, що вона була благочестивою жінкою. Йосиф не міг собі уявити, щоб вона зрадила його або зрадила Бога, вчинивши перелюб. Тим не менш, вона вагітна, і іншого пояснення немає. Значить, напевно, зрадила. Але він думав, думав і думав про цю ситуацію. Тут сказано, коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній. Не просто якийсь ангел, але ангел Господній у вісні. Буквально сказано згідно сну, але ми будемо переводити у вісні, явився йому, і сказав, Йосип, зауважте це, сину Давидів. Якщо ви упустили це раніше, нам нагадується про зв'язок коліна Юди з сім'єю Давида. Отже, Йосиф, сину Давидів, говорить ангел, не бійся прийняти Мір'ям. Так буквально на грецькому і сказано. Мір'ям, ми говоримо Марію, жінку твою. Не бійся прийняти її. І ось це прийняття, лехеха, пов'язане з другим етапом шлюбу. Інакше кажучи, не відмовляйся від своїх планів прийняти її. Бо зачати в ній – то від Духа Святого. Так важливо. Знову і знову тут робиться акцент щодо Духа Святого. Все те, що повинно сказати читачеві, абсолютно ясно. Все це пов'язано зі спокутою. Кожен раз, коли є згадка про Духа Святого, кожен раз, коли про нього говориться в Писанні, це дає нам викупну перспективу для розуміння цього місця Писання. Ось що Матвій доносить до нас. Читаємо далі. 21-й вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імені Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». І ось знову мова про гріхи. Врятує людей своїх від їхніх гріхів. Все це пов'язано зі спокутою. Але є ще щось дуже важливе. Якщо ви дивитеся цю передачу часто, то знаєте, що я називаю Ісуса Єшуа. Чому я роблю це? Оскільки я єврей, мені, звичайно, ближче ім'я Єшуа. Я це говорив багато разів. Проте я отримую чимало імейлів, і деякі не такі вже добрі з цього питання. І ось один чоловік, я впевнений, що він хороша людина, що він керується благочестивими намірами. Але його це турбувало, і він досить таки різко питає, «Чому ви соромитеся цього імені Ісус?» «Ні, я не соромлюся, і без коливань вимовляю ім'я Ісус». «Також, для мене не було б проблеми, говори я іспанською, сказати «Хесус» або грецькою «Єсус». Мови різні, і це ім'я вимовляється по-різному. Але мені подобається Єшуа. Чому? Зверніть увагу, що тут сказано, що означає це ім'я. Розумієте? Якщо ви запитаєте людей, що означає ім'я Ісус, більшість з них не знають. Але якщо ви запитаєте будь-якого, хто говорить івритом, що значить Єшуа? Він відповість. Мова йде про порятунок, Спаситель. Ось чому Писання ясно говорить тут. І даси йому імення Єшуа, або Ісус. Тому що текст на грецькому, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів.
І я хочу щось відзначити тут. У деяких фракціях віри, і я не маю на увазі нічого принизливого, кажучи фракції. Я говорю лише про різні вирази нашої віри. Люди використовують термін «Яшуа» і роблять акцент на «Я». Чому вони це роблять? Ми знаємо, що в Писанні є скорочена форма священного імені Бога «Я». Воно з'являється не часто, але в деяких місцях. Отже, ці люди бажають зробити акцент на божественності Єшуа. І у що вірю я, і Писання відкриває нам, що Він Син Божий, має божественну природу, і вони кажуть «Яшуа». Але є проблема. Не з посланням, не з їхнім наміром, але справа в тому, що «Яшуа» на івриті – це слово, створене людьми, щоб так вимовляти його, і це неправильно. Не відповідає тому, що говорить текст «Даси йому імення Єшуа». У тексті стоїть грецька вимова, але важливо вимовляти «Єшуа», що має значення не «Яшуа», це взагалі не єврит, а англіцизм. Взяли єврейське слово «Я» і не все, а частина першого слова «Єшуа». Отже, ще раз, я хочу підкреслити. «І даси йому імення Єшуа, бо спасе». І це і значить ім'я Єшуа, людей своїх від їхніх гріхів. Зверніть увагу, тут підкреслюється, що його мета – це спокута. Він за нас вирішить проблему нашої гріховності. Ось що таке спокута. Ось що він був помазаний зробити. Далі ми читаємо в Писанні, подивіться 22-й вірш. А все це сталося. Я б обвів слово «сталося». Ще раз, подивіться 22-й вірш. А все це сталося. А чому слово «сталося» так важливо? Насправді, ми не можемо повністю передати його реальне значення, переклавши англійською, і, наскільки мені відомо, будь-якою іншою мовою. Грецька мова унікальна. І що каже Писання? Що ж, це слово «гегонен» від грецького слова «геномай», що означає «бути», «трапитися», «мати місце». А час цього речення досконалий. І це говорить про те, що було в минулому, істинно сьогодні, але й простягається в майбутнє, і, ймовірно, на всю вічність. І ось, що каже Писання тут, використовуючи це слово, і в моєму грецькому Новому Завіті я виділив його і зазначив, оскільки воно дуже значиме. Воно говорить нам ось про що. І ми ведемо мову про Месію, про те, що Бог почав в минулому, тобто спокутування, здійснення порятунку. Він почав його в минулому, працює над ним в даний час, і це має вічні наслідки. Така краса грецької мови. Ви не зможете передати це арамейською, не зможете євритом, або англійською, або будь-якою іншою мовою. Ось чому новий заповіт був написаний грецькою. Знову, подивіться 22-й вірш. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа. Ось діва в утробі прийме, що означає «зачне і народить сина, і назвуть йому імення Еммануїл». Ми тут бачимо кілька різних речей. Перш за все, Матвій, як і зазвичай, цитує, згадайте, я говорив, що Матвій постійно показує, що Єшуа є виконання пророків, того, що вони відкрили, того, що вони вчили, що передбачали. Єшуа – виконання всього цього. Друге, ми бачимо, що ще – слово «діва». Сумно, коли люди кажуть «О, це слово», і я часто запитую. Так, ви багато знаєте про це слово, що воно означає. Вони не знають єврейського терміну. А це слово «алма». Воно говорить, по-перше, і насамперед про праведну жінку. Про жінку незаміжню. Якщо вона незаміжня і праведна, то вона буде дівою.
Але це не просто слово «діва». Тоді це було б «бетул». Мова про ту, про яку підтверджено, що вона діва. Це факт, а не припущення. І знову таки, акцент на праведності. Ми можемо поглянути на давнє єврейське слово «алма» і багато чого довідатися. Але коли ми дивимося Новий Заповіт, це грецьке слово, очевидно, що це не просто молода жінка, а діва, яка ніколи не знала чоловіка. Вивчаючи книгу «Буття», ми бачимо Ривку, Ревеку. Про неї сказано «діва Бетулен, якої не пізнав чоловік». Що ж, якщо слово «бетул» точно означає «діва», так навіщо нам ще фраза про те, що її не знав чоловік? Пізніше вона названа «алма», і зрозуміло, що вона не знала чоловіка. Це не записано. Чому? Мається на увазі, що вона праведна молода жінка. Отже, незаміжня і ніколи не була з чоловіком. Ось що каже Писання. Ще раз прочитаємо 23-й вірш. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення. Зауважте зміни. Еммануїл – ще одне єврейське ім'я, і воно значимо. Чому? Еммануїл, Іммануел. Ось про що воно говорить. Ось як воно перекладається. Іммануел. Ім значить «з». Ну, нами, Ел Бог. Іммануель з нами Бог. Це говорить про божественність Месії. Я це говорив багато разів і вказував на те, що ім'я Іммануел – спокутне ім'я для Месії. Отже, все це важливо. Подивіться 24-й вірш. «Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній». Зверніть увагу, що тут сказано, що він не просто прокинувся від сну, але був піднятий від сну. І є щось, що дуже важливо. Час і спосіб дії слова показують нам, що Бог діє, і всі ці речі здійснюються в житті Йосифа джерелом і активуються тим фактом, що він слухається Бога. І коли ми слухняні Богу, то можемо очікувати, що він буде діяти в нашому житті. Так говорить нам грецький текст. Отже, як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. Знову ж таки, з точки зору закону, вони були в шлюбі. Він прийняв дружину свою, але зауважте ось що. І не знав він її. Аж сина свого перворожденого вона породила. Не знав її. Що це означає? Це просто означає, що у них не було відносин близькості. Цього аспекту шлюбних відносин у них не було, поки не народився Єшуа. Це важливо, бо Міріам не залишилася незайманою на все життя, але була нею, доки не народився Єшуа. Це дуже важливо, щоб ми бачили це. І не знав він її. Аж сина свого перворожденого вона породила. Зверніть увагу на термін «первісток». Він дуже значущий. Первісток – це пов'язано з продовженням справи батька. Ми знаємо, що первісток отримував подвійну частку спадщини. Отже, треба сказати дві або три речі. Перш за все, первісток отримував більшу спадщину. Але акцент на тому, що він спадкоємець. Він отримує належне батькові. Він стає на місце батька, щоб продовжити його справу. Що за справу? Це обітниця заповіт. Писання вчить нас, що Месія продовжить і ключовий момент виконає справу свого Отця. Він буде виконавцем спокути. Ось чому ми, наприклад, бачимо в 7-му розділі книги Даниїла, і знову ж таки, 10 рік тому ми вивчали, як одного разу Месія
Ми бачимо це пророцтво в 7-му розділі книги Даниїла, як він приходить до Отця і успадковує все. Всі люди, народи, мови, племена будуть поклонятися йому. І він прийме честь і прийме славу. Чому? Тому що він вступив в справу свого Отця. І це має на увазі термін «первіст». Дивіться знову, і не знав він її. Аж сина свого перворожденного вона породила, а він дав йому імені. І це виділяється. Якщо ви подивитеся, має місце зміна в більшості грецьких нових завітів. Зазвичай, в більшості випадків все написано маленькими літерами. Але тут ми бачимо, що термін «Ісус» або «Єшуа» написаний великими літерами. І це підкреслює що? Це підкреслює для читача його мету. Те, що він був посланий в цей світ для однієї мети. Що за мета? Бути спасителем. І далі, він єдиний спаситель. Нікому іншому під небом не була дана ця задача. Божественний Син Божий – викупитель. Ніхто інший, як Єшуа. І тому, якщо ви не знаєте Його, якщо не прийняли Його в своє життя, якщо у вас немає відносин заповіту з Богом, а що це за відносини заповіту з Богом? Новий Завіт. Я так часто говорив, що термін «новий» пов'язаний з царством. Тільки через Єшуа, Ісуса з Назарета, у людини може бути надія царства. Тільки так він може увійти в новий заповіт, в заповіт царства, за допомогою якого ми маємо порятунок прощення гріхів. Ми підходимо до кінця першого розділу. Так багато було сказано Матвієм в цьому першому розділі про те, хто є Месія, що він Син Божий, що він Спаситель і що у нього одна головна мета. У перший раз він прийшов в цей світ з метою здійснення спокути, тобто відпущення гріхів. Дозвольте мені поставити вам дуже важливе питання. Ви запросили його в своє життя. Ви сказали, так, я грішник, і так, я вірю в тебе, Єшуа. Ви вірите в те, що він помер на тому дереві, його кров була пролита для того, щоб спокутування було досягнуто. Але без пролиття крові немає відпущення. Все, що вам треба зробити, це визнати, що ви грішник, увірити в Єшуа, запросити його в своє життя, щоб він був вашим Господом, вірячи в те, що він помер на тому дереві, але Бог у третій день воскресив його з мертвих. Якщо ви будете молитися цією молитвою щиро, Бог врятує вас на всю вічність. І у вас буде надія царства. І ніщо, ніщо і ніколи не змінить цього. Яке чудове послання. І на цьому ми закінчимо. До зустрічі на наступному тижні. Шалом! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!